перший погляд здається, що це звичайний співак. Втім, у Івана важкий діагноз – ДЦП. Та це не заважає хлопцеві розвивати свій талант та брати участь у міжнародних співочих фестивалях. Так, цього року він представлятиме Львівщину на конкурсі «Iveria Brilliant». Такі умови фестивалю, що він проходить іменно в домашніх умовах, щоб показати, що люди, ну, тобто їм не страшні якісь обмеження, тобто і всі ми рівні, всі рівні в рівних умовах. У нас від України загалом представників 9 учасників, просто я єдиний представник Львівщини, чим дуже пишаюсь. Однак в умовах пандемії готуватися хлопцеві дещо складніше. Підготовка певна є, певні розпівки вдома, звичайно, оскільки зараз все закрито, так здебільшого не можна відвідувати зараз онлайн уроки, вокалу так більш онлайн зроблені. Тобто, ну і в такому темпі якась база певна є в нас, і стараєшся вже від свого досвіду відштовхуватися. Я співаю від душі, співаю просто для людей, і я розумію, що на кожного є свій слухач. Я роблю максимально від себе все, щоб воно було гарно. Ці фестивалі насамперед добрі тим, що це фестивалі без обмежень. Тобто показати, що всі люди рівні і всі ми якби однакові, такі самі, як інші. Проголосувати можна дуже просто, це все в Ютубі відбувається, навіть кількість переглядів враховується так само. Лайки, звичайно, дуже, як то кажуть, вплюсується в плюсі, щоб були лайки, перегляди і пізніше це все підраховується. Тож, аби допомогти Іванові здобути перемогу у фестивалі, потрібно ставити лайки та залишати коментарі під його відео на YouTube-каналі, назву якого ви бачите зараз на екрані. Ірина Ткачук, Юрій Яворський, «Правда тут, Львів».